Як жити в країні, де можуть не виконувати закони і не діють правила? Ми щодня стоїмо на краю і залишаємося сам на сам із небезпекою. Кожного дня ризикуємо власним життям. Не знаємо, чим дихаємо. Що тече з кранів в наших домах, яку воду пити? Та де знайти їжу, яка не шкодить здоров'ю? Сьогодні треба вміти себе захистити. І ми розкажемо правила виживання. Сьогодні у програмі. Побутова хімія, що калічить. Купив, отримав ожог хімічний. Ковбаса без м'яса та ще й із сюрпризами. Грязь на землі валялась. Клали гроші в новобудову і залишились ні з чим. Що варто знати при купівлі житла? Він весь сипеться, і люди в ньому живуть. Звідки на ринки та ярмарки потрапляють неякісні товари? Рейд оптовими базами. Ну, а от це, смотрите, це нормально? Це, смотрите, це свіжого. Постраждали від падіння дерева? На яке відшкодування можемо розраховувати? Це чудом, просто нікого не вбив. Як відрізнити підроблене масло від оригіналу? Фальсифікація понад 40%. Антивідпочинок у санаторіях? Як не підхопити недугу замість оздоровлення? Ух ти, хватаєш так. Рибка з паличкою ботулізму. Що варто знати, аби не придбати смертельно небезпечний товар? Що ми робимо? До свидання. Щоб захиститися, потрібно знати правила виживання. Побутова хімія може стати причиною багатьох захворювань. Вона здатна вражати мозок, печінку, нирки, легені, знижувати імунітет, подразнювати шкіру та викликати алергію. На планеті зареєстровано 300 мільйонів хворих на бронхіальну астму. Від алергії страждає більше 10 мільйонів українців. А ще років 30 тому, коли шкідливої побутової хімії не було, ця недуга в людей зустрічалася вкрай рідко. Ви тільки уявіть, з 10 тисяч інгредієнтів, які входять до складу косметичних засобів та побутової хімії, лише трохи більше 10% визнані безпечними. А наша шкіра вбирає більше половини речовин, які контактують із нею протягом певного часу. І якщо речовина потрапляє до кровотоку, то вже за півхвилини може виявитися в життєво важливих органах. Близько 5% поверхнево-активних речовин осідають в печінці, і піввідсотка осідає в мозку. Одні, наприклад, дуже агресивні моющі, вони змивають захисну пленку. Другі, той же, наприклад, пропіленгліколь, він створює пленку на кожі, теж не дає їй дихати. Синтетичні ароматизатори викликають головну біль, красителі – алергічну реакцію. Неякісна хімія здатна навіть спричинити опіки. Відтепер Володимир дуже уважно вибирає миючі засоби та порошки, адже постраждав від фальсифікату. Купив, отримав ожог хімічний. Підробку чоловік бачить здалеку. Должен бути зажим, да? От старт. А де його зажим? Ну да. Тобто, це дешова поділка. Це дешова поділка. Це просто хімія, яку намагаються продати нам за оригінал. І якщо уважно придивитися, ви це помітите. По-перше, бутылка біла. Производитель давно не випускає в таких от бутылках стиральні порошки. Пляшка має бути прозорою, із однією смужкою зверху, а не з двома. Обычно на оригіналі одно ребро. На пляшці обов'язково має бути інформація державною мовою. На підробці ж... Нет ни украинского перевода. Где-то ксерили, распечатали, вставили. Плохой ксерокс даже видно. Дата стерта. Та й таких розмірів пляшок у виробників не існує. Ті, хто фальсифіцирують продукцію, стараються заробити по максимуму, вони навіть не думають, що 5,6 такого об'єму оригінального ні. Поряд із підробленими рідкими засобами для прання – ще один фальсифікат, але вже сипучого порошку. Зіпайно, що не видно, як зіпайно? Та це фальсифікат дешевий. Виявити підробку допоможе штрих-код. Сканіруєте і смотрите, що вибиває вам в інтернеті. Або самі пробиваєте 54, 13, ну всі ці цифри. І смотрите, що продавалось по цьому штрих-коду за границею. Обычно это различнейший товар, это может быть и другой совсем по стиральное средство, и совсем другой объем, но наши просто те, кто это подделает, они даже как бы не заморачиваются. И как завжди, за классикою жанру, продавец исчез. Тож
Тож краще купувати побутову хімію в спеціалізованих магазинах, а не на ринку. Аби розпізнати фальсифікат, картонну упаковку треба потрясти. Якщо через шпарини просипається порошок, краще відмовтесь від купівлі. Наступне, на що звертаємо увагу, це якість поліграфії. Потріть надрукований текст. Якщо літери легко стираються, перед вами підробка. І нарешті поверхня. Фальсифікатори зазвичай не витрачаються на дорогі пакувальні матеріали. Тож, якщо перед вами гарна глянцева пачка, скоріше за все, порошок справжній. У домашніх умовах виявити підробку допоможе зеленка. Беремо дві склянки, наливаємо в них воду і додаємо по 3 краплі зеленки. Всипаємо порошок і чекаємо 15 хвилин. Рідина в склянці зі справжнім порошком побіліє, а з підробленим залишиться зеленою. Якщо ж ви маєте сумнів щодо якості засобу для миття посуду, то розпізнати підробку вдома також досить легко. Візьміть аркуш паперу, налийте миючий засіб та прикріпіть його до кахлю. Якщо папірець поповзе вниз, засіб справжній. Приклеїться підробка. Аби не придбати небезпечну побутову хімію, порівняйте зовнішній вигляд пакування з оригіналом на сайті виробника. Подивіться, чи є інформація державною мовою. Звірте штрих-код. Купуйте в спеціалізованих магазинах. Аби перевірити, обвішують на ринку чи ні, ми купуємо два види ковбаси. Вопрос виникає по весу, тому що ізначально вес стартовий став 14 грам. Та переважуємо придбаний товар на контрольних вагах. 46. 85. То есть нас обманули на 5 гривен. Уже на 5 гривен обманули. То есть мы можем говорить, что весы накручены. Сейчас пойдем узнавать, почему так случилось. И выявляется, это не випадковість. Люди скажутся, обвіз не рідкість. На скільки обвіз іде? Женщина одна купила сыра 300 грамм, масло 300 грамм. Ну, не знаю, там колбаски, по-моему, тоже чуть-чуть купила. Всего там, ну, колбаса, конечно, 150 гривен, сыр 180. Угу. В общем, вышло на 18 гривен ёздули. На 18 гривен. 18, на маленьких шматочках. Йдемо повертати гроші, які ми заплатили, можна сказати, за повітря. Та двері зачинені. Її нет, тому що базар і вже в курсі, що камера тут. Потім за деякий час продавець повертається. А куди ви уходите? Ви хотіли вам ковбасу вернути? Жінка переважує ковбасу і погоджується, що обважила. 5 гривен. Ні-ні, нам взагалі ця ковбаса дірі. Ні-ні, нам не треба, спасибо. Ми тепер хочемо всі вернути свої гроші. Тим паче, що ми сумніваємося в її якості, адже чимало продукції лежить не в холодильнику. Тут же немає вакууму, це по-перше. А по-друге, ви думаєте, тут продезінфіковано? Вір, а як тебе домашня колбаса, от це от? 174 гривні. Такий продукт точно має зберігатися у холодильнику. Дату виготовлення немає. Вітрина бита, та її ще й не миють. А де гнітушитель мене цікавить? Заметь, це все горить в два счета. Смотри, що наверху твориться. Чому немає куточка споживача? Куди скаржитись? А ось точка продажу ковбаси просто на вулиці. А що це там бігає внутрі? Лай! Лай! Коса, навіть. А вона ж не лічебна. Є якісь документи на цю ковбасу? Що це за сорт ковбаси? Скільки в ній м'яса? Жодних документів. Продавець навіть не знає температурних режимів зберігання. Може ця ковбаса без холодильника зберігатися? Може. Мені довго. А можна віси перевіримо, да, зараз? У вас віси накручені. У мене нічого не накручено, у мене по нулям стоїть. Ні, віси, мій телефон віси 150 грам. Це 5% у вас збой. Зверніть увагу на цінник. Невже підприємці працюють собі у збиток і продають справжню ковбасу у кілька разів дешевше за сировину? Скільки тут м'яса? Як зрозуміти, що в складі? Що в складі? Ну, состав що в складі ковбаси? З чого вона виготовлена? Свіно-говяжя, Здесь, наприклад, 70% говядини. 70% говядини по 69 при этом стоимость? Які ко мені претензії? Чого ви ко мені пристали? Я взагалі не розумію. Тому що ви продавець і маєте відповідати за товар, яким торгуєте. Нож в якій воді миєте? Здесь я не мила нож. А где вы мыете? Давайте я вам еще в машине что-то покажу, вообще такое, что где, под сиденьем или... Но я в машину не лезу, меня только интересуют санитарные условия. Где вы ниш мыете?
Як ви його дезінфікуєте? Де засоби? Покажіть. Де ви руки миєте, де ви ніж миєте? Дехто проходить повз такі точки. Стараюсь обходить, ну, потому что действительно гигиена, не совсем, особенно лето. По 49 гривен сосиски, еще вы не думаете сделать? Да, конечно, нет, нет, я такое не беру. Это выходит с базы, гривен по 30 выпускали? Ну вы что, конечно, нет. А де хто й купує? А вы не боитесь таке купувати, ні? Нет, не боюсь. Небайдужі миколаївці роблять зауваження. А как вы стоите, торгуете? Кстати, дайте мне рахунок. А, вот так вот, я понял. Цей чоловік заради цікавості вже здавав ковбасу на експертизу. Просто в лабораторії посміялись, сказали, що це не продукт, це просто... Тобто м'ясо там, говорили, там до 5% взагалі? Так, так. І визивали поліцію на точку, тобто вони сворачувались. Понятное дело, то есть кто-то за этим стоит, ни документов, ни разрешений, ничего нет на этих точках. Ось схожа точка продажу. Ковбасу вже сховали, а сир ще не встигли. Он даже не портится. Это говорит о чем? Что он бессмертный, а вы нет. А почему, вот смотрите, у вас болванка есть, киевский, а даты нету? Ну, давайте вы придете туда, в цех. Так дат нету, производства. Та й не сир це зовсім, а сирний продукт. Замінник молочного жиру, жири рослинні, емульгатор, лецитин, харчовий барвник, ароматизатор, антиоксидант. Підприємство гарантує якість продукту молоковмісного при умові дотримання температурного режиму. А температурний режим від 0 до плюс 8 градусів. І дати нет. От і все. Поряд нібито й не приховують, що торгують сирним продуктом, та все одно хитрують з назвами. Сир може бути за 89 гривень кілограм? Ну, ми не говоримо, що це сир, а ми говоримо, що це сирний продукт. А написано ж сир? Написано. Ну, це везде так написано. Тим більше, орієнтуйтеся хоча б за ціною. І краще не купуйте товари без маркування. А ще дивіться на зовнішній вигляд. Сир приходить отак. Да. Если иголкой пробивается, получается вот так. Знаете, как еще иголкой пробивается? Нет, а знаете, как это... Не, так... Девушка, уберите микрофон. Нет, давайте не будем, дайте его посмотрю. Нельзя пробивать вакуум. Потому что, я знаю, но это не плесень. Не, ну это называется развакумация, это товар испорчен. Развакумированный товар, нельзя прокалывать его. Он так дольше хранится, он не выдерживает сроки тогда у вас. Товари стають непридатними до вживання і через неправильні умови зберігання. Ми прослідкували, куди з'їжджаються усі ці машини. І потрапили на склад. Подивіться, по ньому мухи повзають. Зауважте, не весь товар запакований. Без патарника на землі не храниться. Вся грязь попадає сюди, м'ясо опасне. Воно без холодильника давно, потрогай. Усі, хто був у приміщенні, миттю кудись зникають. Ми ж продовжуємо інспекцію. Смотри. Ех, сири на землі, із холодильника. Шмот. Ой, а якого він вже кольору? Та він вже все. І коли товар уже, так би мовити, все, його кидають до морозильної камери. Вони тут швидко все підморожують, смотри, пробувати. Ой, заморожений. Так, щоб потім заново людям перепродавати. Це все покривається плесенью, в ближайшее время покрутиться. Смотри, в якому состоянии. Грязь на землі валялась. Це для собак, напевно. Це ж для людей не може. Це все не храниться в такому, так, в одному ящику. Продовжувати рейд далі ми не можемо. Нас виставляють за двері. Та й того, що ми побачили, цілком достатньо, аби раз і назавжди відмовитися від подібної продукції. Аби не придбати неякісну ковбасу, звертайте увагу на строки придатності, умови зберігання, склад, ціну та на чистоту ножа, яким ріжуть м'ясні вироби. Фасади, що відпали, стіни, які руйнуються на очах. Він весь сипеться, і люди в ньому живуть. Обрізані батареї, замуровані двері. Ну, в общем, здесь должны быть двери, это общая территория. Відсутність газу, купи сміття, дах, що протікає. І мешканці кожен дощ мучаються, затікають стіни. Недобудовані коридори та необлаштована прибудинкова територія. Проїжджа частина, початок тротуару. В таких умовах доводиться жити людям. Потрібно 32 тисячі гривень з кожної квартири, з кожної сім'ї. 32 тисячі гривень – це лише тільки на електроенергію. Люди самостійно, власним коштом дороблюють те, що мав би, але не зробив забудовник. На стінах повинна була штукатурка, шпакльовка і фінішна покраска або ж плитка повинна була виглядати. У результаті – стиль лофт і абсолютна відсутність безпеки. Система опалювання, якої немає,
І система далі пожежогасіння, там внутрішній клапан стоїть, якого теж немає. Це вже ми за свій рахунок купували ці шафи для холодної води і для гарячої води. Жителям сусідніх будинків не пощастило ще більше. Повністю перестали будь-які роботи. Ой, а що це коли? А то вони знімають опалубку, тому що вона вже не закінчилася договір оренди, там все арештували. Забудовник не виконав обіцянок ані перед інвесторами, ані перед компаніями, що надавали будматеріали. Тепер їх намагаються вивезти. Зараз ми бачимо, як просто обворовують, все знімають, вивозять. Хоча перебувати на будмайданчику небезпечно, ми все ж вирішили зайти на об'єкт. А що відбувається? Чи після інфаркту можу заїхати і арматури? Поки чекаємо на поліцію, виявляємо чимало цікавих знахідок. Паспорт на об'єкт. Видиш, должен був здан бути в 16-му году. А ось цемент, з якого мав зводитися будинок, перетворився на камінь. Все викинути треба. У нього ж є температурний режим. На об'єкт можна було занести. Чому його бросили так? Поряд замість збудованої 16-поверхівки лише два поверхи. Пострадало більше тисячі чоловік, більше тисячі сімей. Три роки тому Інна вклала у трикімнатну квартиру у цьому будинку мільйон гривень. Однак 2016-го будівництво зупинилося. Жити багатьом цим людям просто ніде. Навіть якщо забудовник уже кілька років на ринку, не полінуйтеся проїхатися і подивитися на якість робіт в останніх зведених його будинках. Если они уже сдаются в ужасном состоянии, нет отделки внутренней, допустим, какие-то нарушения, лучше уже отказываться. Это говорит о том, что все, готовится момент, когда все будет завалено. А ще огляньте місцину, де стоятиме ваш дім, аби не придбати квартиру, наприклад, біля кладовища чи на торф'яниках. Ось ці симпатичні будиночки побудовані якраз на торф'яниках, та ще й утеплені легкозаймистим пінопластом. Видиш, загорається. О чем это говорит? О том, что дом весь может загореться. Кто-то кинул окурок просто, трава рядом, ну, воспламенилась, и дом весь, вся его обшивка загорится. Или сами торфяники дадут о себе знать. Саме таким легкозаймистим матеріалом утеплені і ось ці будинки. А теперь представь, что будет, когда это все загорится. Одна искра, и все, весь дом горит. І цей вже горів. Виявилось, коли прибули пожежники, що пусті крани. Не було води в пожарних гідрантах. Так як клапана димоудалення розпрацювали не так, як потрібно, вони не витягували дим, а наоборот затягували в будинок. І пожежа, і дим з підвала перекинулись на вищі поверхи і навіть в сусідній будинок. У представника керівної компанії вогнегасник прострочений. Більше того, його тут називають... Це елемент інтер'єру, да. Ось такий от у нас дизайн. А якщо пожар буде, чим ви будете інтер'єром тушити? К сожалению, дуже багато горючих матеріалів. Так це ж опасно. Хто-то бучок бросить, хто-то бучок бросить і все, і нічого обслужувати буде. Ну. Я зрозумів. В жахливому стані не тільки будинок. Тут навіть двері немає, смотри. За 10 років фактично двері не поставили. Плюс тут повинні бути батарейки. Просто відрізані. А й прибудинкова територія. Комуналка тут там тисячі, півтори. Мусор, бачиш, ніхто не вивозить. Цей дом вважається бізнес-класом, не економ, не комфорт, а бізнес. І посмотри, який бізнес у нього клас. Тут дуже важко, особливо взимку, просто отак взяти і спуститися. І тим більше ти попадаєш зразу ж під машину. Це місце, де вхід в обіцяні басейни. Оце мало бути паркомісце? Так, да, це в'їзд в паркінг під нашим будинком. Та зрозуміло, що за цим парканом ніхто своє авто не паркує. Скільки коштувало паркомісце тут? Є місця, де ходили 50 тисяч доларів в паркомісці одне. Чому будинки та територія поряд у такому занедбаному стані? У компанії відповідають просто. Ми ж не на баланс брали, на обслуговування. Чому ні? Як це не на баланс? А в кого будинок на балансі? Ну, у кого? Забудовника. От тільки достукатися до забудовника непросто. Постійно зачинено. Постійно. Камери встановлені, а ручка на дверях – ні. Та й кнопка виклику не працює. Інвестуючи кошти у новобудову, поїдьте і подивіться на якість останніх зведених будинків забудовника. Почитайте відгуки, перевірте документацію. Ми вирушаємо на одну зі столичних оптових баз. Саме звідси продукти доставляють на столичні ринки та ярмарки. А ось і сумнозвісні яйця. Февральські, просрочені 100%. Тут є маркування? Немає. А чому?
тому що я не знаю. Я продавець, я не оце, я не знаю. І спати на них ніхто не повинен. Согласно правилам торговли, которые приняла наша киевская городские власти, домашних животных не должно присутствовать на рынке. Но они присутствуют. Это, не, это еще самые безобидные, я скажу. Йдемо далі. І те, що бачимо, шокує. Ковбаси всі без холодильника. Ну, який кошмар, ви подивіться. Чого там немає? Ну, а вот это, смотрите, это нормально? Нет, смотрите, где свежий товар. Это сейчас я его не... Подламані ковбаси, это же кто-то съел. А ящики не смущают? Как его чистят? Разом із ковбасами брудный полиэтилен та папир. Далі більше. А вы не подскажете, почему у вас метелка, колбаса и все в одном месте? Здесь колбаса висит, здесь метелка. Это нормально? Да, это я считаю нормально, потому что я закрываюсь. Вы видите, я переобулась. Видите? Вы зашли под... Нормально винник покласти в продукты харчування? Во-первых, я не положила, он упал. Это раз. Во-вторых, вы пришли сюда с камерой. Непонятно чего. Продавці відверто не раді нашому візиту і починають масово зачинятися. А чому ви закриваєтесь? Тут продають м'ясо. В чому проблема? Там стекло бите, ти ж бачила, випирає. І це все стекло трється, і всі осколки попадають в м'ясо. Вони продають м'ясо, фарши. Тут повна антисанітарія, тому вони прячуться. Та й температурних режимів зберігання тут не дотримуються. А масло може зберігатися так? Звісно, що може. Так вже воно від 0 до мінус 5 храниться. Мінус 5. Це ж зіпсовані десерти. Ні, чому зіпсовані? Люди сидять. Тому що почитайте його температурний режим. Не плюс 20, ні, правда? Та виготовлено. Не храниться молочна продукція от так, от в такому вигляді. Ой, навіть м'який сир, фета навіть, без холодильника. Поряд з продуктами, пліснява. Продукти на рівні взагалі... Шок! Сирна продукція стоїть просто на сонці. Дат ні, дат ні. Зачем це робиться? Останній продавець поставить потрібну тобі дату. Ти говориш, дайте свіженьку, а він тобі потрібну дату і випише. Ці бишки також засмагають під сонячним промінням. А це ж вони вже будуть повторно заморожені, вони ж зараз розтануть. Вони ще перший раз не розморозились. Так вони зараз, дивіться, вже потаяли. Знаходимо продукцію без маркування, розпаковану та явно прострочену. Дат производства нет. Состава нет, ничего нет. Смотрите, какой цвет. Это ж ненормально. Крабовые палочки, подивись, открытие. А потом люди травятся, потому что не понимают. Они думают, вроде бы все свежее в сроках было, а отравились. Потому что кто-то хранил без холодильника всю продукцию. А что это за грибы? С чем они? Какие добавки использовались? Что за консервант? А смотрите, оно он заиграл уже. А? Ну, заіграла. Вже вздулась кришка. Це просто, ну, стояла зверху, а ці стояли так і вдушилося. Те, що, так би мовити, вдушилось, не утилізують, а просто викидають у смітник. Списання продукції і так не производиться. Отак от не можна викидувати продукти на мусорник з кормом для кошек. По одной простой причине, ти розведуть крис, ну, все, що хочеш. Ну, тобто не придержуються елементарних санітарних норм. Що би ви не купували, будьте пильні. Перевіряйте терміни придатності. За можливості нюхайте продукцію. Якщо виникли найменші сумніви, ліпше відмовтесь від купівлі. Адже в яких умовах зберігали товар, достеменно дізнатися ви не можете. Купуючи товари на оптових базах, перевірте дотримання санітарних норм, температурний режим зберігання, дату виготовлення, товарне сусідство, цілісність вітрини, ваги. Струс мозку, ушкоджена рука, обдерта спина та розірвана сорочка. Так несподівано закінчилася прогулянка батька з дочкою Андріївським узвозом. Дочки ударила по голові, так що навіть, ну, затошнила, і рвота була. Сказали, що, ну, сотрясення середньої степені. От, сказали полежати вдома особо, ну, нічого імпульсивного не робити. Гілляка, що впала, пошкодила й картини. Такі падіння тут не рідкість, каже Дмитро. На территории музея произошло падение ветки на группу туристов из Турции. Турецкий гражданин пострадал травмой головы и позвоночника. Та й сам продавець картин ледь не став жертвою. Под деревом стояла семья французов, в том числе два ребенка. И они начали движение, и я с товарищем начали движение от этого забора. Через 30-40 секунд на это же место упало дерево. Цей пень – усе, що залишилось від дерева. Поки не станеться інцидент, ніхто нічого робити не хоче, говорить Дмитро. Служби комунальні среагували моментально. Сюди визвали міліцію, скору допомогу для пострадавших. Зеленстрой, все це убрали, посрізали всі дерев'я над дитячою площадкою.
У сусідньому дворі схожа історія. Проходила і буквально біля мене в 10 метрах впала гілка ось цього великого дерева. Нам дуже шкода, звичайно, з ним розлучатися, але якщо це несе загрозу людям, то тим більше ці випадки не поодинокі. Рік жінка добивалась, аби дерево зрізали. Ми дуже довго писали, зверталися, але наші прохання були проігноровані. Ігнорували, допоки не трапився ще один прикрий випадок. Там каштан, отакого розміру каштан, рухнув просто і чуть, ну, це чудом, він впав вночі і чудом просто нікого не вбив. Чоловіки дерево зрізають, але на камеру нічого коментувати не хочуть. Скажіть, будь ласка, оцю липу стару, ну, липу до стару? Ми не зріжемо. Не зріжемо? А чому? Там вже аварійні. Я коментарів давати не буду. Ну що ж, прямуємо до Київ-Зеленбуду. Тут нам пояснюють, що до них напряму звертатися не варто. Якщо це придомова територія, ви повинні звернутися в ЖЕК або в ОСББ. Вони оформляють внутрішній акт аварійного або сухостійного дерева, звертаються потім ЖЕК непосредственно к нам в Зеленбуд, виїжджають наші спеціалісти, проводять обслідування і, відповідно, приймається рішення, якщо це аварійне дерево або сухостій, відповідно, потім виїжджають наші спеціалісти і зрізають це дерево. Отакий непростий шлях. Якщо ж ви власник приватного будинку і хочете, аби на вашому подвір'ї зрізали дерево, можете одразу звертатися до Київ-Зеленбуду. Щоправда, всі роботи, окрім аварійних, платні. За одне зрізане дерево з вас візьмуть майже 600 гривень. Якщо ж воно таки впало... Відповідальність за шкоду, яка завдана, наприклад, падінням дерева на людину або на транспортний засіб, несе безпосередньо балансу утримувач даного дерева. Тобто ЖЕКи, ОСББ, тобто вони повинні два рази в рік обслідувати свої зелені насадження на предмет того, що це дерево може бути аварійним або сухостійним, і, відповідно, потім звертатися до нас. Київ-Зеленбуд опікується тільки парками, скверами та бульварами. На інших територіях без заяви організація нічого не зрізатиме. І цей сухостій, що поряд із будівлею установи, тому наочний доказ. Якщо ви бажаєте, аби зрізали дерево, з'ясуйте, хто балансоутримувач та напишіть заяву. Якщо на пакуванні ми читаємо вершкове масло, то виготовлене воно має бути із вершків. Та насправді склад нібито масла лякає навіть фахівців. І ми не розуміємо, що там пальмова олія, яка саме пальмова олія, або технічна, або нетехнічна, який в неї індекс. Громадська спілка «Споживча довіра» зробила експертизу продукції практично усіх наявних в Україні торгових марок, що виготовляють масло. Результати невтішні. Фальсифікація понад 40%. Від там, 15-12% і до повної заміни молочних жирів немолочними жирами. В даному випадку ціна має значення. Людина, купуючи масло на ринку, наприклад, за 15 чи за 16 гривень, тобто вона повинна розуміти, що молочних жирів там не буде зовсім, або їх буде дуже мало. Навіть якщо масло виготовлене лише з молока, це ще не означає, що воно якісне. Зараз бабуся навчилась замінювати жири молочні на немолочні. Тобто йде процедура розтоплення маргарину, змішування. Тобто молочні жири беруть і переробники про це кажуть все частіше і частіше. Друге, може бути один бідончик молока з антибіотиком. Бабуся або лікувала корову, або якимось іншим чином через корм воно туди потрапило. Важливий момент – як зберігати масло. У масла три температурних режима хранення – 30-35 днів, в середньому 60-75. Всегда ориентируюсь на самый короткий промежуток времени реализации масла. Опять же, лучше покупать его в глубокой заморозке, минус 18. Чем это связано? Самый минимальный температурный режим масла от 0 до минус 5. Ни один холодильник, вот эти вот фактически, в которых продают там где йогурты, допустим, да, молочку, все, такой температуры не выдержит. Ситуація на ринках ще гірша, адже масло часто лежить просто неба. А чого у вас масло зберігається не в холодильнику? Сейчас будет в холодильник. А в какой холодильник вы будете все это перекладывать? В этот. А он еще поместится? Да. А он, кстати, цикл с товара. А видно, что он уже, видите, какого колера? Это таки есть масло. Само по себе такая якость масла. Тебе скажут, что домашнее, в конце концов. Вы что, не знаете, какие в Украине продукты неякісні? Якщо купуєте домашнє, перепитайте, коли воно виготовлене, аби не придбати піврічної давності. А скільки масла такого може храниться взагалі? Ну, ми дивилися, в нас воно може лежати півроку, якщо ми розуміємо. Півроку? Так.
і з ним нічого не стається. Якщо пачка візуально м'ята, ліпше відмовтись від купівлі. Тут масло попало в тепло, його десь забили, воно почало таяти, виділився конденсат, і от воно підпортилось. Чим це вам, як потребителю, грозить? Потеря якісних характеристик, ну і, опять же, пищевое отравлення. Прострочки у магазинах досить багато, тож завжди звертайте увагу на дату виробництва. Масло дорогое, продається плохо. От ви думаєте, 51 гривня кусочок, а він просрочений. А найстрашніше, коли неякісне масло потрапляє до дитячих страв. Були виявлені факти фальсифікації вершкового масла в дитячих садках. Бо з відміною обов'язкової сертифікації продукції довіряють лише супровідним документам, котрі дає виробник. Додаткових перевірок не передбачено. Перше, щоб знизити собівартість. А друге, це вже треба у законодавця спитати, чому так було зроблено. Діти наші вживають незрозумілу продукцію. Тож дивіться, що ви купуєте та чим годуєте своїх дітей. Аби придбати якісне масло, зверніть увагу на умови зберігання, склад, ціну, терміни придатності. На фото номери не гірші за готельні, а в реальності – аварійні балкони, брудна підлога, відсутність гарячої води та навіть світла. Перед тим, як поселитися, ретельно огляньте номер. Чуєш, як гудить холодильник? А всередині? Грязь. І таргани? Життя тут присутствує круглогодично. Матрас, кстати, нормальний. А от під ними – сміття. Раз в неділю повинні проводити генеральну уборку номера, це однозначно. До того ж, продезінфікувати таку підлогу практично неможливо. Тим паче, вона з дефектами. Пакет є, але ми бачимо велику щель. Це нарушення навіть совєтських норм, там, котрим по 30-40 років. І воно недопустимо. Там вже видно, скільки сміття там знаходиться. Найчастіше за підлогою люстри. Та якщо в цьому номері світло є, то в сусідньому немає. На підсвічувані шафи також зекономили. Та ні, холодна вода тільки йде. У санвузлі подерта емаль, битий рукомийник, відсутні килими на підлозі та рушники. Витяжка брудна. Як працює, перевірити неможливо. Надто високо розташована. Сантехніка, звісно, в жахливому стані. Ви бачите самі, що все старе. Душова кабіна, звісно, можна желає лучшого. На жаль, людям можеш посадити, паутина присутствує, і воно тут верхній угол, не знаю, випукли, що. Чому балкон заставлений тумбочками? Ми зрозуміли, щойно туди зайшли. Плітка, яка може на голову людям упасти. Це недопустимо, однозначно. Тут діти живуть. Смотри, що придумали. Ой, це ж дуже легко випасти. Та, звісно, тут грались, столкнули одна другу, вона все розлетиться в два щоти. Самі ж перила подерті, не пофарбовані, підлога нерівна. Перебувати тут явно небезпечно. Де сушити речі, люди отак от йдуть. Ловчились, веревки натягивают. Условия не нравятся. Питание отличное. Да, порции большие. Накушаться можно отдельно взрослое, отдельно детское питание. Для маленьких деток, грудничков, здесь не предусмотрено ничего. Мама не дозволяє дітям кататися на каруселях. Воно все старе, ніякої безпечності. Та в аварійному стані не лише дитячі майданчики, а й саме приміщення. Старий паркет, від якого відпали шматки. Обвисла проводка. Якась шкатулочка, шкафчик. Достатньо серйозний кабель. За ух ти хватаєш так. От мій. Тобі це безсмертно, іноді, мені здається. А ось і місце відпочинку. Сіли і травмувалися. Так і ось, дивись. Так ні, тут сорян. Є доски. І брудно не прибирають. Лечебний санаторій, що ти хочеш? Тут люди лечаться, приобретають нові болезні, нові емоції. А ми з тобою ходимо і жалуємося. Поряд вихід на горище, нібито заблокований шафою. Ну, як ти бачиш, дитина тут? Ой, а тут можна пройти через шкаф одразу. Вогнегасник? Найди огнетушитель, називається. Раз. Перевірено в 15-му году. 15 жовтня. Трофейний. За шафою чи через неї, та дитина легко може потрапити ось сюди. Тут іменно реально фільми ужасів знімати. Криша дырявая. Вони попросту потри і перемотали полотенцями. Ось ці труби гарячої води. Оскільки наш оператор боїться висоти, ми самі проінспектували дах і відзняли побачене на мобільний. Нормально, вивели комунікацію. Ось криша. Дирки в стінах.
Небезпека може читувати на дитину не лише на даху, а й на території санаторію. На рівні дитячого росту така от штучка і замок. Кошмар. Я то не пойду, це стоки всі. Вони відкриті? Та зайти ми все ж таки наважились і жахнулися. Скільки тут? Ну, метрів 15 мінімум, так? Обратите внимание, что тут нет никакой таблички. Осторожно, ваша жизнь в опасности, как минимум. Дети, каких-то ограничительных знаков нет. Просто двери какие-то куда-то и звук воды. И дети сюда легко забегут, потому что им интересно, что здесь. Мы намагаемся якомога міцніше закрутить цей дріт. Не розумію, ну висить замок, ну повісти ж ви його сюди. Ну это ж ментально, совершенно надо ключ носить. А так можна прийшов, проволоку сняв і пішов собі далі чистити каналізацію. Пройшло вже понад півгодини, як ми інспектуємо територію санаторію. І тільки зараз нас побачив охоронець. Висновок – сюди може зайти будь-хто, забрати будь-що і вивезти будь-кого. І не лише через центральний вхід. Не один вход, а як мінімум 3 або 4. От один із прикладів. Плита упала, хорошо хоч не на дитину. І другий момент, сюди тепер по цьому росту спокійно. Дикі собаки можуть забіжати, а от дитяча площадка, де діти бігають. То остальні плити нормально стоять? А, вони відпадають всі. На дроти їх підтягнули, дивись. Не дергай, вона упаде, от це все, що її тримає. Якщо самі батьки, які сюди відправляють дітей, не приїдуть і не дивляться територію вокруг, і не приймуть для себе рішення, а необхідно, є ли сенс взагалі дитину відправляти? А повернете ви його цілим і здоровим? Бути свідомими батьками, адже від цього залежить здоров'я і навіть життя вашої дитини. На жаль, у курортних містах санаторії та бази відпочинку не кращі. Вікна, що неможливо відчинити. Скло проклеє, не відкривається, як мені провітрити. Холодильник, що не дасть виспатися. Это как монахов. Они такие, и ты с ними рядом с этим, в этом номере. Тиснева та задуха. Важко тут вдвох помещатись. А дышать как тут тяжело. Ни витяжки, ни кондиционера. Шпалери та лінолеум відстають від стіни та підлоги. Это запаска, как в машине. Перевіряємо постільну білизну щодо чистоти. Ну, застирано, но не грязне. З дірками. Подушка чиста. Та ви що? Якщо б не приміщення, то, в принципі, жити можна. От тільки холодильник ліпше не вмикати. А він, кстати, потік. Розвертаємо його і розуміємо, це вогненебезпечна техніка. А це зачем вона? Ну, він вже відпрацював своє. Ось, яка тут дата 2002 рік. Під холодильником сміття, яке доводить, що тут уже давно ніхто не прибирав. Ну, цьому чеку год. Тобто год ніхто не вбирав, як ти бачиш. Вимикаю холодильник і розумію, що розетка може залишитися в руках. Виходимо з номера і помічаємо, що в наших сусідів також бите скло. Питання по безпечності. Якщо тебе ограбити захочуть, то скло легко видавлюється. А камер на этаже я не вижу. Кухні, де можна хоча б чай приготувати, немає. Добре, що принаймні є душові кабінки та туалет. Та оскільки графіка прибирання ми не знаходимо, коли їх мили востаннє, незрозуміло. Ну, в грибки, звісно. Без взуття сюди краще не заходити. Потребителі бувають різні, у кого-то, тобто ноги можуть бути болі, якась зараза, він теж становиться на цей палет дерев'яний, ти потім підхватиш і нікому нічого не докажеш, лічитися будеш за свій счет. Одне діло проблема, що грибок підхватити можна, а там можна він взагалі поскользнутися і головою, допустим, о плитку. А вода тут тільки холодна? Холодна і солена, по-моєму. До того ж, немає мила. Шукаємо туалет, в номерах немає його. Спасибо большое за дверцы. Не в каждом туалете есть дверцы сегодня. Но туалетная бумага присутствует, в принципе, все есть. И кахель, что отпав також. Сподіваємося, обвалився він не на відвідувачів. Поряд приладдя для прибирання. Засоби для миття не протерміновані. Всього 2 туалети на весь поверх. Це ж замало. Занимайте очередь. А ось такий вигляд має куточок протипожежної безпеки. До 17-го року, бачите, 16-го до 17-го року. Підніматися вище стає небезпечно. Ой, а глянь, які сходи, тут же все обвалюється. А ти фонарь знайди тут, ночі, що відбувається, ти йдеш, десь тут раз черканул і полетів.
І це добре, якщо вам на голову нічого не впаде. Дах обвалюється, а проходи заставлені технікою, що вже своє відпрацювала. Не допускати, согласно правилам пожарної безпеки, складування техніки, допустим, там, мебелі, холодильників в проходах. Тому що, допустим, пожар, люди будуть евакуюватися, а тут у нас все зайнято. Та й план евакуації просто грандіозний. Бегите по кругу или что? Во-первых, он находится не на этаже, а в переходе здесь, да? Второй момент, а где я здесь нахожусь? Ми таки підіймаємося поверхом вище і бачимо, туалет на верхньому поверсі охороняють собаки. Вони класні і добрі, але їм тут не місце. І діти ходять. Да, і діти. А якщо не побігуть? Якщо тебе приспичило, у тебе завжди є вибір. Зробити справу тут або там, як наскільки ти боїшся собак, все залежить. Йдемо повертати кошти, бо перебувати в таких умовах небезпечно для здоров'я та життя. Рік не прибирався номер. У вас там чек лежить. Я без поняття. Дівчина пояснює, що адміністратора на місці немає. Та знаєте, ви маєте повне право вимагати повернення грошей у людини, яка їх приймала. Як ви туди взагалі людей стілити без чеків? Як ви знаєте, хто у вас постоялець, а хто просто прийшов і жити почав? Аби не довелося повертати свої кошти, перш ніж заселятися, огляньте номер і переконайтеся, що вас у ньому все влаштовує. Перш ніж пролікуватися та відпочити в санаторії чи на базі відпочинку, почитайте відгуки в інтернеті, огляньте місцевість та кімнату, лише потім платіть кошти. Купивши охолоджене філе судака в одному зі столичних супермаркетів, Вероніка виявила в ньому паразитів розміром 5 сантиметрів. Цю рибу я купувала для свого дитина, і її купую я вже не перший раз. І я переживаю про те, що а вдруг вони були в той рибі, яку я купувала раніше. Оскільки зберігся чек за неякісний товар, кошти повернули. Та більше купувати рибу дівчина не хоче. А ось таку не радимо ми. Адже умови зберігання цієї тарані порушено. Риба в'ялена. 0 до -8. Ну. А на вулиці? Та й коли вона виготовлена, не зрозуміло. Це партія, а дата производства відсутствує. І коли жінка розуміє, що продає не ліквід, починає його ховати. Що ви робите? До свидання. Це стихійний ринок. Та ситуація на офіційному не краща. Риба відкрита, лежить не в холодильнику. Та ще й без дати виготовлення. Риба не храниться в такому температурному режимі. А скільки написано? От -5 до 5. Це все має бути в холодильнику. Притом, серед дорогий, в омер достатньо. Той же самий температурний режим, нічого не накрито, пиль, грязь, попадай, не хочу. Ось ця рибка вже також не першої свіжості. Це зроблено більше місяця назад. З вопрос, скільки на срок реалізації, не указано. Дивись, вони морозять рибу. А щоб запах збити, скоріше. Документів із ветлабораторії нам показати не можуть. Проте запевняють, до вечора все розпродадуть. Дивіться, написано 24 місяці, термін зберігання -18. У вас -18 тут на прилавку зараз? Скільки риби це вже стоїть на дефростації? От як ви думаєте? Перші сутки. Не першу добу, напевно, лежить і ось ця рибка. Інша ще плаває в кориті. Та документів продавець показувати не бажає. Має бути, як мінімум, документ від місцевої ветеринарної лабораторії, яка слідувала цю рибу, і там в документах ви читаєте. Якщо це брак, там так написано. Риба такого-то виду, допустим, вес такий, написано брак. І все, брати її тоді не стоїть. Продавець запевняє, віддає рибу безоплатно. Не продаю, я рибу кажу. Така, лежить же. Так кажу, для котов даю, просто даю. Та щойно підходять покупці, в риби одразу з'являється ціна. Ця пара купує і навіть не запитує про якість товару. Ви ж не знаєте, де її виловили. Можливо, в Чорнобильській зоні. Може бути, я не знаю, в Чорнобильській. А дивіться, вас вже на 25 грам обманули, тому що на вагах вже 25. Обманули. Ошукують на вазі не тільки на ринках. До різноманітних акцій у магазинах треба ставитися особливо обережно. Це вода. Це воду взяли, підморозили. Остання була жалоба на таку от рибу. 50% оказалось води. 50% тушка, тобто продукції, да, і 50% води. Аби подовжити терміни зберігання, недобросовісні продавці переклеюють стікери. Раз. Два стікери. Це стандартно для наших магазинів.
Ось таку рибку краще не брати. Скільки разів її розморожували та заморожували повторно, ви точно знати не можете. Опять же, если вы ее купили в супермаркете, пришли домой, допустим, произвели разморозку, она развалилась, потому что она была испорченная, вы всегда ее можете вернуть. Главное, всегда сохраняйте чек. Для этого вам достаточно сфотографировать на телефон. И все. А ще уважно подивіться, чи не купуєте ви разом із рибою скло. Це стекло, а не пластмаса. Воно все попаде в цю рибу. Щоправда, є тут і певний позитив. Є позитивний момент, є маркировка від производителя. Він, бачиш, по внешньому виду риби, звісно, не має, можливо, товарного виду, але потребитель може відмовитися. Головне, щоб вона була безпечна. Тож не соромтеся і вимагайте документи, адже отруїтися неякісною рибою дуже просто. Аби не придбати небезпечну для здоров'я їжу, уважно її огляньте, понюхайте, перевірте терміни придатності, умови зберігання, документи з ветлабораторії. У наступній програмі ви побачите. Гарантія на взуття. Як повернути кошти за неякісний товар. Ми приймемо рішення, як можна покупати. Обвіз на кожній покупці. Чи вдалося нам знайти чесні ваги та чесних продавців? Це ж обвіз тянуло, ви ж розумієте? Небезпечні трамваї та електрички. Чи може закінчитися поїздка рейками? Цього нікого ми вже не вийдемо. Сауна з пліснявою, павутинням, іржею, прогнилою підлогою. Як попаритися безпечно? Це ніхто не знімає, це не чистить. З волоссям, мухами, на брудному прилавку та не з холодильника. Як не придбати м'ясо сумнівної якості? От таке м'ясо прямо на полу. Повний параліч і десятки тисяч доларів на лікування. Чи може обернутися поїздка за кордон? Інфекція попала, спричинила менінгіт. Недійсний чек. Обманні схеми нечесних підприємців. Ти домой приходиш, а з чека повністю улітучується все. Фальсифікація, обважування, контрафакт та підміна марки. Це мед, від якого руйнуються будівлі. Смотри, що твориться. Пісок, сплошний пісок. Щодня ми змушені шукати відповіді на безліч питань і проходити десятки випробувань. Але ми можемо захистити себе і своїх близьких. Ми знаємо правила виживання.